Поліція затримала жінку за завідомо неправдиве повідомлення про мінування. 19 жовтня вона анонімно поінформувала правоохоронців про те, що у центрі надання адмінпослуг у Євромерії на Косовській начебто знаходиться вибухівка. Декілька годин на місці працювали поліцейські та рятувальники. Звісно, нічого не знайшли. Поліції вдалося встановити особу псевдомінерки. 44-річна жінка не змогла пояснити, навіщо вона це зробила. Наразі зловмисниця перебуває в СІЗО. Одесиці загрожує від 2 до 6 років позбавлення волі. Нагадаю, останніми роками в Одесі так званий телефонний тероризм став достатньо поширеною практикою. Інколи цей прийом застосовують для відтягування судових розглядів чи створення проблем у роботі інших установ. А інколи такі повідомлення виявляються просто жартами. За які дотепникам загрожує реальний тюремний термін?